Уже є можливість говорити про ті білі плями в нашій історії, про ті періоди, які були викреслені, заборонені з ідеологічних причин в радянські часи, ті імена, які були теж викреслені з нашої історії. І тому, звичайно, суспільство, наша історія нашої держави має поповнитися цим і архівним, і важливим в історичному і суспільному значенні матеріалом. Взагалі на сьогодні в Україні існує десь більше 30 тисяч малих і великих міст і сіл. Серед них 800 великих міст, більше 5 тисяч сіл, яким там більше 300 років. Є багато міст і сіл, яким понад 1000, більше навіть, чим 1000. Багато з них наближається до цієї дати. Взагалі проблема літочислення теж сьогодні стоїть на часі і обговорюється, досліджується вченими, істориками України. І багато населених пунктів, які свій відлік рахували з 18-го, наприклад, століття, вже за архівними документами мають надзвичайно набагато глибшу історію. І, звичайно, ці питання наукових критеріїв, термінологічного апарату, вони теж сьогодні опрацьовуються і обробляються вченими. Залучаються архівні документи з усіх регіонів України. Слід зазначити, що серед тієї кількості населених пунктів України 39 внесені рішенням уряду до історичних, 39 найдавніших міст, до історичних міст і взяті під охорону держави. Серед них такі великі наші міста і Київ, і Чернігів, і Львів, і Кам'янець-Подільський, Глухів і багато інших. Тобто це ті міста, де формувалась наша українська державність, де формувалась і історія розпочиналася, продовжувалася історія козацтва, взагалі, де розвивалася і наша національні традиції, вся історико-культурна наша спадщина. Звичайно, окремою проблемою, про яку безперечно треба говорити в контексті дослідження історії міст і сіл, є зниклість, проблема зниклих сіл. Протягом нашої історії з різних причин багато міст, сіл зникло з мапи України. Це і роки воєн, які пережив наш народ, хоча б взяти 20-те століття, то таких містечок нараховується близько 2000. Це і Перша, Друга світова війна, громадянська війна, і ті роки Голодомору, і насильницькі депортації, і ми говоримо сьогодні про розвиток промислових зон, створення тих великих водоймищ, в водах яких теж залишилися села, чиясь мала батьківщина. Також багато тих сіл, які саме були просто ліквідовані за хибною теорією безперспективності багатьох поселень. І, звичайно, зберегти ту духовну, культурну спадщину цих сіл, цих поселень – це є важливе завдання і науковців, і краєзнавців. Сьогодні ми, безперечно, повертаючись до цієї проблеми, маємо врахувати той багатий досвід, який накопичений попередниками при підготовці історії міст і сіл ще в 60-70-ті роки. Якраз цю проблему досліджувала, вивчала пані Валентина, і ми б хотіли вже звернутися до вас, пані Валентина, щоб ви нас познайомили з тими архівними, історичними джерелами. Дякую. Щодо підготовки цієї важливої книги. Дякую, пані Руслана. 29 травня 2012 року виповнилось 50 років від дня прийняття відомої ухвали Центрального комітету Комуністичної партії України про видання історії міст і сіл Української РСР. Варто сказати, що ідея написання комплексного дослідження історії міст і сіл –
не виникла в 50-х роках минулого століття, а належить дослідникам кінця 19-го, початку 20-го століття. Уже тоді на шпальтах наукових видань можна зустріти пропагування ідеї необхідності дослідження сіл, необхідності дослідження міст і, власне, комплексного видання історії міст і сіл окремих регіонів. Так ставилося питання на початку ХХ століття. До цього питання повернулося в 20-х роках Всеукраїнська академія наук. Численні комісії цієї академічної установи займалися розробленням регіональної історії. І тема історії України і в контексті загальносвітовому, і регіональної історії в контексті історії України була надзвичайно актуальною. Тоді ж у 20-х роках виникла така ідея і проєкт, який, на превеликий жаль, як і багато інших історико-регіональних проєктів, не був реалізований, видання історико-географічного словника. А в 50-х роках Інститут історії Академії наук РСР повернувся до ідеї видання історико-географічного словника. І це видання планувалося доволі масштабним і загальним обсягом 70 томів. І передбачало дослідження історико-географічне всієї території України. Але цьому проєкту академічному, знову ж таки, за багатьох чинників не судилося відбутися в 50-х роках, проте він не виявився безплідним і спродукував ідею видання на академічному рівні історії міст і сіл Української РСР. Величезну роль в підготовці розроблення цього проєкту «Історія міст і сіл Української РСР» відіграло тоді головне архівне управління, очолюване Сергієм Даниловичем Пількевичем, і спільно з академічною інституцією, вже неодноразово мною згаданим Інститутом історії, от вони взялися за реалізацію цієї ідеї поки що лише на документальному рівні. І впродовж 60-61-62 років відбувалася апробація самої ідеї на різних рівнях. Залучено було широке коло академічних установ історії, Інститут історії, Інститут мовознавства, Інститут економіки. І планувалося історію міст і сіл зробити за географічним принципом, тобто кожній області, кожному регіону присвятити, хоча регіони і області не одне, теж ми прекрасно свідомі цієї відмінності, присвятити окремий том і з розлогим широким історико-географічним нарисом і в абиткому порядку перерахувати ті населені пункти, які мали бути згенералізовані в цей том, і показати історію міст, містечок, величезних урбаністичних центрів і зовсім-зовсім маленьких сіл, які загубилися вже на карті нашій, і яких, на превеликий жаль, як правильно сказала пані Руслана, сьогодні вже багато з них і немає. Величезне значення мало те, що відразу було прийнято ухвалу про необхідність координованих дій, тому що проєкт знайшов широке зацікавлення громадськості і наукових інституцій, і щоб скоординувати роботу в масштабах всієї республіки, було ухвалено створити головну редакційну колегію, між іншим, знову ж таки, ця ідея належить Сергію Даниловичу Пількевичу, а він уже зробив подання на Центральний комітет Комуністичної партії України, тому що так склалося в ті часи, що більшість вирішувалася в партійних структурах, ніж в органах виконавчої влади. І, власне, після
обговорення питання і кошторисних варіантів цього проєкту, і методичного наповнення забезпечення реалізації цього проєкту, організаційного і так далі, було вирішено створити на найвищому республіканському рівні головну редакційну колегію. От, на місцях в областях створити редакційні комісії, які мали співпрацювати і, власне, писати історію міст і сіл. Тоді постало питання, хто очолить головну редакційну колегію. Адже від керівника залежить дуже багато. Будь-яку справу можна найскладнішу витягнути, образно кажучи, якщо є належний керівник. І навпаки, якщо такий відсутній, то найкращу справу можна успішно завалити і не реалізувати. І ось тоді від Ради міністрів поступила пропозиція очолити Ради міністрів УРСР, поступила пропозиція очолити цей проєкт Петру Тимофійовичу Труньку. От, і, власне, це було те доленосне рішення для цього проєкту, завдяки якому проєкт і відбувся. Концепція була дуже проста, як я вже сказала, і повторила попередню думку оратора Руслани, пані Руслани, що кожен том мав займати окрему область, і, власне, це було 26 томів, і окремо том присвячений місту Києву. Упродовж 68-го року і до 73-го відбувалося видання історії міст і сіл. В його створенні було задіяна величезна кількість науковців, освітян, аматорів краєзнавчої справи, людей, які займалися цим професійно, фахово, і навпаки, які займалися цим за покликом душі. І співпраця архівістів, співпраця бібліотечних працівників, освітян, академічних інституцій виміли керування і координування проєктом Петром Тимофійовичем Траньком виявилося доволі плідним, і в доволі стислий короткий термін побачили 26 томів історії міст і сіл Української РСР. Звісно, із позиції сучасної історичної науки, науковці, критично ставлячись до цього здобутку, всі свідомі плюсів, мінусів цього проєкту, ніхто ж не буде заперечувати того, що існували на той час політичні, ідеологічні настанови, які були націлені на те, щоб показати історію міст і сіл через призму переваг соціалістичного ладу, радянського суспільства над минулим. І тому особливий акцент робився на радянській історії. І дореволюційний період залишався все ж таки осторонь, але до певної міри йому, можливо, не стільки осторонь, скільки приділялося менше уваги, ніж радянському періоду. Але хочу розчарувати скептиків, що та інформація, яка була зібрана за період радянської історії, вона є вельми цінною, показовою в плані соціальної історії і надзвичайно цікавою. Тому, коли я слухаю або читаю деінде від колег, або ж просто тих, хто любить висловити свою думку, от про те, що, можливо, цей проєкт застарілий і так далі, ось подивіться, яка увага радянській історії, не потрібно соромитися цього моменту, тому що це була, по-перше, політична кон'юнктура витримана, а по-іншому, ви знаєте, що жоден історичний твір в той час не писався, на превеликий жаль, але заради об'єктивної справедливості ця інформація, яка там зібрана, колосальний фактичний матеріал, він є надзвичайно цікавий з позиції соціально-економічної історії, і цим є, власне, глибоке переконання як історика. Доволі розлогий історико-географічний нарис
кожного тому продовжувався коротесенькими енциклопедичного характеру довідками про міста, містечка, села тогочасні, або ті, що відійшли, або ті, які продовжували своє існування. Не тільки в історії, але і в реальності того часу, минулого століття і нині. От, і зберігають, містять і економічну, і демографічну, і статистичну інформацію. І от саме цим і цінне це видання. Більше того, я скажу, що дехто, знову ж таки, із моїх колег намагається порівняти історію міст і сіл Української РСР от, на той час із сучасними електронними консорціумами баз даних історії міст і сіл, що доволі популярна в руслі регіональної історії Нідерланди, Бельгія, Німеччина. От, все це правильно, але не можна порівнювати можливості сучасних інформаційних технологій, новітні засоби подачі інформації, фіксації інформації, коли кожен має вдома інтернет, може доступитися до нього і на будь-якій сторінці будь-що написати про своє село чи своє місто, якусь подію з власної біографії, життя власної родини, і виконати той масштабний проєкт в такі короткі, стислі терміни. От, це абсолютно різні речі. І применшувати значення, вважаю, що є неправильною позицією цього проєкту, мається на увазі. І в доповнення до сказаного хотілося б ще зробити одну таку історіографічну ремарку. І про це, між іншим, згадував на сторінках свого видання своєї однієї з книг Петро Тимофійович, про якого я ще хочу сказати окремо декілька слів. От, і в контексті цього проєкту, і не тільки. Так от, правильно він зауважував, що ми розуміли, наскільки складною буде і відповідальною ця справа. Ми розуміли, що східний регіон, історія радянська, це починається з 20-х років, скажімо так, от, після завершення усіх громадянських баталій і встановлення влади російських більшовиків. А стосовно західного регіону, де радянізація почалася в 1939 році, потім це ж події Другої світової війни, і знову до цього питання повернулися по закінченню Другої світової війни. А закінчення Другої світової війни для західного регіону – це теж питання протяжне у часі. І ви знаєте, неоднозначні оцінки в сучасній історичній науці. От, хоча ми знаємо, що Друга світова війна закінчилася 2 вересня 1945 року, але рештки Української повстанської армії, організації українських націоналістів діяли там не просто до кінця 50-х років, а ще й на початку 60-х років. І от питання радянізації розтягується і затягується у часі. І от Петро Тимофійович, натякаючи на ці обставини непростого подачі і розуміння, що період радянізації і радянської історії для кожного регіону Української РСР був різним, і можна справді лише поспівчувати цій витримці і можливості, уникнувши усіх гострих питань. Все ж таки, я перед прес-конференцією звернулася, подивилась томи, присвячені Рівненській і Тернопільській областях, які з'явилися найпізніше, в 1973 році. От, як все ж таки обійшли без зайвого акценту на радянських моментах і збереженнях історії, отієї історії до революційного періоду і до періоду радянізації. А стосовно самої персони, великого українця, великого краєзнавця Петра Тимофійовича Транька, з яким у мене було особисте знайомство, чим я безперечно пишаюсь. Звісно, я не мала нагоди працювати під керівництвом, так як пані Руслана, але маю сказати, що людина неординарних здібностей, неординарного розуму, людина, яка мислила масштабно, унікальної пам'яті, зустрівшись колись в 90-х роках в Харкові,
на малій батьківщині Петра Тимофійовича. Він пам'ятав і завжди перепитував за Харківський національний університет, що було особливо приємно. І ви знаєте, в житті кожного великого українця, вірніше, кожен великий українець мріє про такий великий проєкт, який був у Петра Тимофійовича, але не в кожного того великого українця, який називає себе великим українцем, є в житті, в біографії такий великий проєкт, яким безперечно можна пишатися, і незважаючи на 50-100 років. Це справді була епохальна, неповторна подія, унікальна на той час. І величезна заслуга Петра Тимофійовича як координатора і організатора, і людини, яка вирішувала безліч фінансових, матеріальних питань, організаційних, методичних питань, можливо, це треба було сказати в першу чергу, і зуміла в такому масштабі організувати колосальну роботу і, зрештою, мати такий цікавизний продукт, яким стала історія міст і сіл Української РСР. А стосовно проєкту перевидання історії міст і сіл Української РСР, вважаємо, що в цієї ідеї є велике майбутнє. Тим паче з урахуванням нових можливостей, нових технологій, і нових можливостей методологічних і, можливо, все ж таки вільнішого існування історичної науки на сьогоднішній час, ніж це було на тоді. Дякую дуже. Дякуємо, пані Валентино. Дійсно, Петро Тимофійович, ви так гарно, тепло про нього сказали, підкреслював саме, що стосується історії міст і сіл, що вона була дійсно створена в нелегкий час і для науки, історичної науки. І називав цю книгу подвигом науковців і краєзнавців, що які створили нерукотворний пам'ятник своєму народові, тому що кожен населений пункт практично отримав свою біографію. І це було вперше, і дійсно на тому пострадянському просторі такого проєкту не було, та й взагалі в світі це унікальний проєкт. І ви дуже вірно відзначили, що скажімо так, дослідження науковців і та активна громадська увага до питань історії малої батьківщини, вона якраз і говорить про важливість, актуальність і сьогодні цієї проблеми. І вже в нових умовах інформаційного суспільства ми говоримо про ті можливості, нові можливості, які може мати продовження такий проєкт. І от ми сьогодні до нашої розмови запросили представників громадської організації, яка нещодавно створена, але вже має такий авторитет у світі, Вікімедія України. І, мабуть, оту суспільне значення цього проєкту, важливість для кожного українця, який має можливість сьогодні доступу до інтернету, і зазначить наші гості. Зокрема, от я б хотіла надати слово голові громадського об'єднання Вікімедії України Євгену Букету. Доброго дня. Ви знаєте, українська Вікіпедія, як найбільший нині електронний енциклопедичний довідник, має на сьогоднішній день статтю про кожен із 27 тисяч населених пунктів України. Але, на жаль, ці статті далеко ще не такі, які ми хотіли би їх бачити. І саме для цього ми хочемо залучити до української Вікіпедії матеріали, які вийшли, зокрема, у цьому 26-томному виданні, про який сьогодні йде мова. І нам дуже приємно, що ми мали розмову із Петром Тимофійовичем Труньком покійним, і він підтримав цю ідею перенесення цієї енциклопедії до Вікіпедії, зокрема, поширення цих знань у вільному інформаційному просторі. І як продовження цієї розмови, 29 лютого цього року Вікімедія Україна підписала угоду із Національною спілкою краєзнавців України, де одним із головних напрямів спільної роботи є саме робота над проєктом «Історія міст і сіл України». Власне кажучи, починалося все це дослідження у Вікіпедії із проєкту «Населені пункти України», який був створений кілька років тому, і в який були завантажені ці статистичні матеріали, зокрема, із сайту Верховної Ради України, де є інформація про сільську раду, про сільського голову, про населення, територію села, але цього, звичайно, замало.
І от в межах угоди ми створили проєкт «Історія міст і сіл України» у березні цього року. І цим проєктом ми хочемо покращити загальну наповнюваність Вікіпедії матеріалами про історію міст і сіл. Для цього що потрібно? Для цього потрібно, зокрема, виділити найважливішу інформацію із цих 26 томів, тому що вона дає нам хоч якийсь розріз, принаймні, 1960-70-х років, те, що відбувалося в цих населених пунктах. Потім вкинути її в Вікіпедію і потім далі продовжувати вдосконалювати, щоб вибити з неї ідеологізми минулого, щоб наповнити тими сторінками, які раніше, на жаль, не можна було публікувати. Зараз це все відкрито і зараз кожен може зробити історію свого населеного пункту, покращити її. От саме цим ми і займаємося. І от за ці небагато часу, які минуло від 29 лютого, ми вже маємо 20 томів відцифрованих історії міст і сіл УРСР. От буквально ще лише 6 томів залишилось непереведеними цифровий формат, але я думаю, що до кінця літа, можливо, ця робота вже буде завершеною. І залишиться зовсім небагато, залишиться лише отримати дозвіл нинішніх правовласників, це Інститут історії Національної академії наук України, або видавництво «Українська енциклопедія», для того, щоб ми могли ці томи не просто якби брати з них фрагменти тексту і доповнювати ними статті в Вікіпедії, що робиться на даний момент, а для того, щоб ми могли зберегти цю пам'ятку у вікіджерелах повністю в цифровому форматі такою, якою вона була. От, тобто завантажити ці електронні томи, які поки що знаходяться на певних файлових сховищах, завантажувати їх власне у базу даних вільної енциклопедії і зробити їх доступними для поширення у світі. Це така наша основна мета. Але насправді ми розглядаємо українську Вікіпедію як потужний майданчик для краєзнавців, які зможуть завдяки нашим ресурсам підготувати до переведення саме цю історію міст і сіл України. А це дуже важливо, тому що можна бачити реальний результат, реальну наповненість, відслідковувати статистичні показники, власне кажучи, по кожному населеному пункту, що треба доробити, як доробити. Для цього ми зробили вже перші рекомендації. Якщо ви наберете в українській Вікіпедії такі слова: Вікіпедія, проєкт, ІМСУ, це історія міст і сіл України, то ви побачите список цих рекомендацій, побачите стан роботи на сьогоднішній день і зможете долучитися до безпосереднього виконання проєкту. Це, власне, та інформація, яку я хотів повідомити на цей час. Я думаю, Юрій Переганич, виконавчий директор, розповість нам дещо більше про наші плани, зокрема, і в співпраці із Національною спілкою краєзнавців, із академічними установами українськими. От, прошу, Юрію Осиповичу. Хотів би підкреслити ту думку, яка вже висловлювалася, про те, що Вікіпедія – це не лише база даних, але це такий потужний інструмент для співпраці, для спільної роботи науковців, фахівців і нефахівців, істориків, географів, всіх тих, кого ви перелічували, які працюють і професійно, і за покликом душі. Це є можливість дійсно з будь-якого місця, де є інтернет, робити доповнення, зміни, корективи інформації, яка є в цій енциклопедії, і при тому будучи певним, що жодна з ваших змін не пропаде, тому що абсолютно всі правки зберігаються, і абсолютно всі версії статей, вони зберігаються, і будь-яка вандальна правка може бути дуже легко відновлена, а вандали ефективно заблоковані. Для чого потрібно взагалі зараз переносити всю цю базу даних, всю цю історію в електронний вид? Ну, через те, що папір, він, по-перше, горить, по-друге, він займає місця багато на полицях, по-третє, до нього часто треба йти за цією книжкою кудись в бібліотеку, яка не завжди є. А електронний спосіб дає можливості, по-перше, швидкого, по-друге, практично безплатного доступу і зручного доступу до цієї інформації. Для чого потрібна взагалі краєзнавча інформація у Вікіпедії? Я вважаю, що саме краєзнавча інформація, історична інформація є, особливо для нашого народу, найважливішою частиною Вікіпедії і енциклопедії взагалі. Тому що ми можемо почерпнути інформацію про фізичні, хімічні властивості, про природу із інших джерел, і ми будемо впевнені, що ця інформація не спотворена в
вона є об'єктивна, як там в російській енциклопедії, в англійській і будь-де. От. А історію кожен народ має писати сам своїми істориками, тому що історія – це ті знання, які має народ по історії, вони визначають майбутнє цього народу. Якщо ми будемо читати і жити за підручниками, написаними десь кимось інде, під чиюсь диктовку, то тоді, відповідно, наше майбутнє буде відповідати баченню тих людей, які це нам диктували. Ну, і, відповідно, наявність цієї інформації, яка є в Вікіпедії, це є такі, яка є зараз в краєзнавчій інформації, якою ми прагнемо наповнити Вікіпедію, це є найефективніші ліки від того комплексу меншовартості, який нам прививався, прищеплювався з 1169 року ще, коли Андрій Боголюбський, син Юрія Долгорукого, завоював і зруйнував Київ. І з того часу український народ веде найдовшу в історії людства національну визвольну боротьбу, яка ще досі продовжується і, на жаль, загострюється. Звичайно, що говорилося про відсутність неупередженості, заідеологізованості в тих статтях історії міст і сіл України. Євген говорить про те, щоб там вибірково брати. Я вважаю, що ці статті, якщо в разі надання нам доступу, можна буде брати і варто брати в лапки і ставити як окремий розділ у статті про села, про міста, при цьому зазначивши джерело, зазначивши, що нейтральність і, скажімо, неупередженість цієї інформації може бути сумнівною, тобто щоб людей попереджувати, щоб вони відносилися до цього так, як є. А так, безумовно, я говорив, що 27 тисяч статей у нас є про кожне місто і село, але переважна більшість цих статей, тобто більше половини, містять лише географічні координати, назву сільської ради, підпорядкування якому району і населення міста. І тому, скажімо, так як кажуть, там для затравки, для початку якогось дослідження глибшого, оці статті із енциклопедії, із історії міст і сіл України були б дуже корисними. І ми з нетерпінням чекаємо рішення, яке буде прийнято цими правовласниками. Більшість це вже, скажімо, старі люди. І хай би вони зробили все-таки такий жест доброї волі і передали цю інформацію на умовах тієї ліцензії, яка є у Вікіпедії. Ось, ну і на завершення запрошую там всіх, хто нас чує, хто нас прочитає, чи побачить там веб-трансляцію, не знаю, чи вона йде. Все-таки сміливо редагувати Вікіпедію. У Вікіпедії нічого не можна зіпсувати безповоротно, і те, що ви зробите, залишиться назавжди для прийдешніх поколінь. Це буде ваш внесок і ваш слід в житті, в історії, в природі. Дякую. Я хочу ще доповнити таким невеличкою ремаркою. Справа в тому, що ми маємо, наприклад, прекрасний приклад Казахстану, який за рішенням уряду повністю передав до Вікіпедії усю казахську енциклопедію, яка була видана протягом багатьох-багатьох років і видається до сьогоднішнього дня. От. І ми сподіваємося, що і ця прес-конференція вона допоможе подолати консерватизм вітчизняних науковців і все-таки дати цю інформацію, довести її до людей, до тієї активної частини суспільства, яка користується нині інтернетом, яка прагне мати знання і ті вільні знання, які дає, зокрема, і Вікіпедія. Це на сьогодні більше половини українського, тобто ми вже перейшли рубіж у 50%, якраз десь зараз ми на цьому рубежі знаходимося, коли половина населення України з віком 15 років і старше мають доступ до інтернету. Дякуємо, пане Юрію, пане Євгене. Ну, звичайно, це є закономірним той факт, що науковці, дослідники, вчені дуже бережно відносяться до історичного факту, до історичної події. І тому дійсно, от якраз проєкт Вікімедія України, Вікіпедія України, це є можливість широкого доступу кожного українця до тієї інформації, як ви кажете, навіть впливати, висловлювати свою думку, десь якісь інформацію, чи то усної історії, чи то якихось переказів усних і легенд, чи просто якихось місцевих дослідників залучати.
Але це хотілося б підкреслити, і от пані Валентина казала, що в той проєкт «Історія міст і сіл Української РСР», який створився в 60-70-ті роки ХХ століття, він дійсно заклав фундаментальні основи і розвитку української історіографії, як ви казали, і тої сьогодні надзвичайно перспективного напряму мікроісторії і історії соціальної, як казала пані Валентина, і історії повсякденності. І тому ті дослідження, які ведуться науковцями, краєзнавцями, зокрема в Україні, це і видання історії Києва, видання історії енциклопедії Львова, також у Хмельниччині історія міст і сіл Хмельниччини, Кіровоградщини історія і сучасність. Готується 10-томне видання історії Галичини і багато інших регіонів. Навіть по окремих селах є видані багатотомні декілька томів енциклопедій, одного на Харківщині, село Валки, наприклад, і багато інших. Все це є тією основою, тим багатим історичним матеріалом для дійсно створення історично правдивої, об'єктивної історії міст і сіл нашої України. В такій спільній співпраці вчених, краєзнавців і технологій інформаційних сучасних, дійсно, ми можемо мати той правдивий зріз нашої історії. Так, тепер... ще буквально пару слів. Часто задають запитання, чи зможе, скажімо, там електронна енциклопедія, так як Вікіпедія, замінити друковані праці науковців, друковані історії, друковані енциклопедії, не зможе і не повинно, тому що Вікіпедія є вторинним джерелом і мусить ґрунтуватися на вже опублікованих джерелах. Тому так, якраз ми потребуємо таких джерел і рекомендуємо, щоб вони видавалися на умовах тієї ліцензії, яка є Вікіпедія. Для того, щоб не треба було переробляти, там, займатися рерайтингом, а просто брати... Ми свідомі того, що це якраз гарна можливість популяризації наукових досліджень. Добре, будь ласка, шановні колеги, які будуть запитання. Завдання такого проєкту, не дивлячись на те, в який період зникали села протягом ХХ століття чи на початку ХХІ, із яких причин, з рідних, ми цілу низку їх назвали, дійсно, але історична наука, вона дійсно констатує факт. Якщо таке село зникло, то наше завдання зберегти його мікроісторію, його соціально-культурний той пласт, це як об'єкт дослідження, тому що ну, ми знаємо, багато родин сьогодні під'їжджають у ті храмові свята сіл до Канівського водосховища і просто згадують своїх рідних, кладовища, яких знаходяться на дні цього моря, водосховища. Яким чином убезпечити зникнення сіл зараз з різних причин, чи може зробити такий проєкт, мабуть, в нього трохи інші завдання, але якраз от активізація розголосу цієї проблеми, взагалі дослідження історії міст і сіл нашої батьківщини, популяризація цієї теми і залучення широкої громадськості і засобів масової інформації до кожного історичного чи то історичної події з минувшини чи тих подій сучасності, це і дасть можливість сформувати ту громадську думку, що ми маємо берегти, зберігати те, що ми маємо сьогодні, а те, що вже втрачено, то хоча б його дослідити і зберегти для нащадків, написати про нього і історію того села, і людей, які, з якими було пов'язано їхнє життя. Нестоячність за ці 13 років і на сьогоднішній день.
це Західна Україна, і я вірю, що навіть у часи розквіту застою, там патріоти місцеві все-таки старалися історію творити, я думаю, там менше. Але в центрі і далі, ну ви ж можете так приблизно прикинути, 20, 30, 70, 500, там прийдеться переписувати. Що це за перевідання? Що робиться? І наскільки його треба переробляти? Добре, так. Так, я хочу підкреслити, що взагалі проблема історії міст і сіл України – це один із таких пріоритетних напрямів діяльності, зокрема, такої організації, як Національна спілка краєзнавців України. І, звичайно, тут зрозуміло, тому що Петро Тимофійович відродив її на початку 90-х років і очолював понад 20 років. І, звичайно, ця тема була в полі зору краєзнавців, істориків і науковців. І ви згадали і той указ розпорядження президента. Можна згадати і програму розвитку краєзнавства, в яку це питання було вписано. І в 2009 році проведена була спеціально в Київському національному університеті Шевченка всеукраїнська нарада, концептуальні підходи до написання історії міст і сіл України. І розроблені цілі, скажімо так, пакети документів і звернень, і були ці звернення, і сам особисто Петро Тимофійович ходив на прийоми до високопосадовців, державних високопосадовців нашої держави України. На жаль, ситуація яка? Якщо дивитися на сьогоднішній час, то ті кошти, які були, як ви кажете, писалися під розпорядження Кабінету міністрів, райкомів, звичайно, такої вже можливо, таких можливостей сьогодні держава якимось чином може зайнята іншими проблемами і не робить таких пріоритетів. І коштів таких, щоб на як державну програму виконати це видання, а воно важливе, тому що 70-80, скільки би відсотків не рахували, але ті нові архівні документи, ті, як ми казали, білі заборонені плями і заборонені сторінки нашої історії, які просто були вирвані, вони сьогодні досліджені, їх треба і необхідно вводити, тому і постало це питання переведення. В процесі таких, знаєте, до речі, історія міст і сіл теж 20 років була підготовка попереднього, за 6,5 років видали, саме видання тривало. Тому оці всі такі переговорні організаційні процеси, вони вийшли на проєкт енциклопедичного видання. Тобто, якщо нема можливості видати отаку розлогу історію кожного міста, кожного села, тому дати енциклопедичні статті вже з насиченим фактичним історичним матеріалом по всіх періодах. Звичайно, вже без тих ідеологічних перекосів. На жаль, на сьогодні ні коштів, ні підтримки держави немає, і Національна спілка краєзнавців України ставить питання про створення, ми вже говорили і на наших, і на з'їзді, і на пленумі, просто вже багато років все ж таки маємо надію створення Інституту краєзнавства, який буде центром уже організації, узагальнення і систематизації того матеріалу, який надзвичайно багато вже є на місцях, в регіонах України створено і підготовлено, опубліковано. Наше завдання – його опрацювати, проаналізувати, доопрацювати, виробити ту якусь методологічну основу нову вже і готувати цю роботу. Процес триває, процес іде, і він не з державний, не зверху, за вказівку, як так би мовити було, а це йде от якась така відчувається активна громадська ініціативність. Люди пишуть історію своєї малої батьківщини, і це головне. І тут вже треба реагувати і державі, і брати цей матеріал, напрацьований науковцями. Так, я хочу доповнити. Ви знаєте, чесно кажучи, мене як історика дивує позиція переписувати. От скільки будемо часу переписувати і який відсоток будемо переписувати? 70, 80, 90 чи 100% від того видання ми будемо переписувати.
На моє глибоке переконання, пора припинити переписувати. Вона вже написана, все. Це вже історичний факт, це те, що відбулося. А як ми будемо писати щось інше, то це вже от про це і говорила пані Руслана. І, ну, знову ж таки, повертаємося до суто таких моментів. Категорично проти переписування, категорично проти. Це вже історичне джерело. От як воно склалося тоді, так воно склалося. Справжній історик, знаєте, він має без емоцій не сміятись, не плакати, не засуджувати, а просто розуміти, оцінювати ситуацію, чому так склалося, який був розріз, який був проспект цієї історії міст і сіл Української РСР. Звичайно, виходячи з того досвіду, враховуючи той досвід, і вже не продовжуючи, а складаючи нове видання за нових суспільно-політичних умов, це буде зовсім інше видання. А то вже історія. От до цього треба ставитися саме з таких позицій, чесно кажучи. А стосовно думки, яку висловив пан Юрій, от я хотіла би підкреслити особливо, що так як ставляться в наш час до деяких енциклопедичних видань, то ви знаєте, то краще би вже ми б обійшлися без такого порядку енциклопедичних видань. Те видання «Історія міст і сіл України», Української РСР, перепрошую, от воно містить менше помилок, ніж меншого формату сучасні енциклопедичні видання. От, тому, звісно, неточності і ідеологічні, політичні моменти, все це присутнє, ніхто ж цього не заперечував, я про це вже говорила, от, але набагато менше, ніж в деяких інших сучасних виданнях. Скільки часу піде на реалізацію цього нового проєкту, не переписаного, не дописаного, а просто нового проєкту? Мені здається, що, звичайно, при тих стараннях Національної спілки краєзнавців України, ну, не можуть їхні старання залишитися безрезультатними. Я це глибоко вірю, можливо, невиправний оптиміст. А як швидко буде реалізований такий проєкт, це всі прекрасно усвідомлюють і реально розуміють, наскільки це глобальний проєкт. Національний атлас України, який задумався ген-ген ще кортом в 20-х роках, був виданий у 2008 році. Ну, скільки часу пішло на реалізацію цього величезного проєкту і масштабного «Національний атлас України». 2008 рік видання. А говорилося і збирав матеріал сам Корт ще в 20-х роках, і потім в 30-х роках Євген Тимченко, і в 50-х роках знову повернулися, і Федір Шевченко займався цим проєктом 60-70-ті роки. Але зрештою завершилося в 2008 році. І, ну, от, власне, я хотіла так відповісти. Так. Ну, дякую. Я правильно зрозумів, ніякого перевідання не буде, воно не потрібне і воно неможливе. І я теж не прихильник комунянських претензій, що ви переписуєте історію. Ви не переписуєте, ви журналісти, ми відтворимо, спотворимо комуністами історію. Значить, мова може йти про абсолютно нове видання. Точно, абсолютно так. Ми про це не говоримо. Не треба вже нічого переписати. Два варіанти розглядаються, зрозуміло. Один або 26 томів знову видати, а другий видати енциклопедію в 5-10 томах і повіту все знати. Сьогодні не можна сказати обсяг, який це буде, і формат. От, дійсно, тут акцент такий – написати правдиву, об'єктивну історію наших міст і сіл. І ще я хочу вас уточнити цю тему громадськості держави. При всій повазі до спілки, спілка правильно ворушить усе. Але наскільки все-таки на державній рейті це буде? Ну, конкретно, що ми не як заступник голови, а як СНС нашого найважливішого інституту. Інституту краєзнавства, я зрозумів, нема ще структури. Нема. Нема. Ставиться питання. У вашому інституті, головному історичному інституті, якоїсь робочої групи нема, якогось напряму нема і так далі, нема. Тобто держава не робить нічого в цьому плані. Ви знаєте, ви так розділили громадськість і держава. Тут, мабуть, громадськість це є держава, громадськість, а ми можемо говорити про керівництво там. Ну, це така, так би мовити, дискусія. Проте хотілося підкреслити, що є відання у рамках Інституту історії. Є відділ
який Петро Тимофійович створив, це регіональні проблеми історії України. Спеціальної наукової одиниці, звичайно, немає, так як вона була створена під написання історії міст і сіл. Слабєєв був, очолював його в рамках Інституту історії України. І був створений колектив, і працював сам, була постанова Академії наук про підготовку цієї. Але тут акцент який, що все-таки це була вказівка зверху. Зараз же ми маємо ситуацію, що все-таки так, ініціатива йде саме громадська, і люди пишуть, і я підкреслюю, ми як спілка краєзнавців маємо надзвичайно великий потужний масив цієї літератури, яка, підкреслюю, потребує опрацювання. І це проблема. Якщо немає структури, це не значить, що проблема не рухається, не робиться. Вона, історія ця, пишеться, і може дійсно прийде час, от такий об'єктивно складуться і політичні, і історичні обставини, що ми будемо мати цю книгу. Зробити як на державному рівні, це дійсно коштів. Багато і спільні розрахунки були Української радянської енциклопедії видавництва, і от якраз спілки краєзнавців. Це надзвичайно коштовна робота, скажімо так, затратна робота. В коштах, звичайно, в нас є досвід такої роботи державної реалізації державної програми як реабілітовані історії України. Коли методологічно були розроблені методологічні рекомендації, створені на місцях редакційні колегії, які фінансуються обласним бюджетом і видається обласним бюджетом. І на сьогодні ми маємо 80 книг реабілітовані історії. Звичайно, нема жодного видання, яке б не мало недоліків. Так як ми говоримо про недоліки і 26 томів, ми можемо говорити про недоліки і сучасних видань, ми можемо говорити, і, мабуть, вони будуть і в реабілітованих історіях тих 80 томах, але той архівний матеріал, той історичний фактичний матеріал, який вже опублікований, він має надзвичайну цінність і важливе значення для кожного з нас, для самоусвідомлення своєї історії, до якої ми належимо. Тому говорити сьогодні, на жаль, про термін, коли ми будемо мати цю книгу, ми не можемо. А ми можемо ставити питання, щоб держава нарешті. Оце було б якраз ця прес-конференція. Пане Юрію Васильовичу, ви оці 20 томів видання цього історії містів вже зацифрували. Просто отак все зацифрували і загнали. Чи... Дивіться, насправді це зробили навіть не ми. Просто ми систематизували цю роботу. І є, наприклад, ті томи, які відцифровані у форматі DigiView, наприклад, в сучасному форматі для перегляду друкованих видань. Деякі зроблені окремі статті вже вставлені у певні HTML-шаблони, тобто на певних сайтах, тобто звідти інформацію можна брати. Ну, насправді, якби дуже багато ентузіастів, людей на місцях, яким цікава ця історія, вони хочуть подати цю енциклопедію як приклад того, що вже було зроблено. От. І так само і ми намагаємося взяти найкраще, поки що ми не можемо взяти її як пам'ятку, тобто взяти звідти готові цитати, так як, наприклад, це реалізовано зараз із книгою Лаврентія Похілевича про сказання о населених місцях Київської губернії 19 століття, де просто про окремі населені пункти взяті оці от статті його і вставлені в Вікіпедію. От. Те само... Там час авторського права сплинув вже, так? Так, звичайно. Це було створено ще в 1860 році. От, а насправді зробити так само з історією міст і сіл УРСР ми не можемо по простій причині, що не пройшло ще 70 років відтоді, як ця книжка була видана. Або відтоді не настав момент, коли автор сам добровільно віддає не на умовах, бо всі права застережено, а на умовах там деякі права застережено, та ліцензія, яка є в Вікіпедії. Там називається Creative Commons, зазначено авторство. Для чого ми хочемо це зробити? Для того, щоб покращити контент власне електронної енциклопедії, до якої кожен із громадян України, які мають інтернет, звертаються ледь не щодня. Тому що багато хто із журналістів, із державних службовців, із звичайних людей, коли хочуть щось дізнатися про те чи інше село, наприклад, їм потрібна якась ця інформація, вони звертаються до Вікіпедії. І якщо там інформації немає, у людини з'являється дуже велике розчарування. Дозвольте в доповнення нашої розмови додати ще один момент. Мабуть, знову ж таки, із позицій істориків, науковців, дослідників, можливо, саме використовуючи ваш проєкт, можливість відцифрувати, як ви кажете, ці томи всі, і все ж таки створити цей електронний варіант як цілісну пам'ятку, тобто нею можна користуватися,
Але вже, так би мовити, вносити якісь зміни, то це вже якби на іншому було б там в іншому розрізі, вже просто в переліки. А цю пам'ятку, якщо вже вона відцифрована, то зберегти її єдиним цілісним джерелом. Просто як пам'ятку. І це, мені здається, найсамий оптимальніший варіант. Тоді вже ніхто не буде брати в лапки, і не треба їх брати в лапки, тому що дослідник знає, працюючи з архівним документом, якщо ми працюємо в архіві 30-х років і бачимо, коли людина себе, архівно-слідча справа, оговорює і підписує, ми знаємо, в яких умовах вона це підписувала, і при яких, які допити над нею, які важелі були використані. Тому кожен дослідник має свої методи оцінки і аналізу історичного документу. І дійсно використати оці 26 томів відцифрованого і дати його в інтернет на простір Вікімедії саме як цілісне історичне джерело. А вже кожен візьме з нього, як ви кажете, і депутати, і дослідник, і учень, і вчитель, те, що він вважатиме за необхідне. Тобто, я не можу. Вікімедія підписала із спілкою угоду, так? І спілкою, про співпрацю, так. А не з правовласниками. Поки що правовласники, ми ведемо зараз переговори. А ви що, маєте дозвіл брати, щоб розмістити книгу, яка вийшла? Ми маємо право брати без дозволу все, що завгодно, але не повністю, а фрагментами з посиланнями на джерело. А от саме для того, щоб розмістити повністю цей текст, таким, яким він є, от, розмістити його на Вікіджерелах, зокрема, це у нас таке спеціальне файлосховище, де ми можемо зберігати електронні версії, зокрема, книжок, от, то нам потрібен цей дозвіл. Щоб людина могла, наприклад, знайти бібліотеку, навіть по деяких бібліотеках, я знаю, що, наприклад, на Київщині є таких книжок лише 2-3 на весь район. От, в бібліотеках. І знайти цю книжку надзвичайно складно. А так людина матиме цей доступ до цієї літератури і буде робити відповідно свої висновки щодо того, що було зроблено у той час. А вже на сторінку Вікіпедії, там, де є стаття про населений пункт, ми це візьмемо просто фрагментом, так як воно є, поставимо без жодних змін. Ось, будь ласка, читайте, аналізуйте. А інші люди зможуть доповнювати там історію населеного пункту новими фактами, які чи не були в цій історії, чи, можливо, інакше якось висвітлені. Але це буде показано як приклад конкретної роботи, конкретного історичного як періоду. Як історичне джерело. Да, як таке джерело. От саме цього ми зараз прагнемо, тобто і ще слід зазначити про там певні переваги електронних енциклопедій, все-таки ми не паперова енциклопедія, то у нас немає обмежень за обсягом. Якщо там історик енциклопедист там робить скорочення, старається стулити, старається тільки найсуттєвіше взяти, то у нас таких обмежень немає. Більше того, в нас є про населені пункти насправді не 27 тисяч статей, а значно більше, думаю, десь 1050, скажімо так, стаття, там останній бій УПА в Житомирській області. Це є окрема стаття, яка біля якогось села, але цьому бою присвячена окрема стаття, тому що є кілька незалежних джерел, які описують цей бій. От, там, чи може бути окрема стаття, припустимо, там встановлення колгоспу «Зоря комунізму» в селі такому-то, якщо це досить велика історична стаття, і про неї багато писалося, більше про цю тему, і є незалежні джерела. Так, чи є запитання ще, шановні колеги? Ну, дозвольте тоді подякувати за участь у нашій прес-конференції, за увагу до цієї важливої проблеми, як ви бачите, підкреслю, яка має суспільне значення, тому що сьогодні в умовах, коли в Україні розвивається громадянське суспільство, багато дискутуючи воно є, дійсно є, воно у нас активне, тим більше українське, тому що ми маємо велику багато історію. І кожен громадянин України починається з своєї малої батьківщини, знаючи історію своєї вулиці, свого села, свого міста, дійсно ми тоді тільки можемо мати справжнього патріота, який любить і знає, за що він любить свою батьківщину. От якраз оця історія міст і сіл України, вона і формує справжнього громадянина нашої України, за що ми, і тому і важлива ця проблема, і ми її будемо реалізувати. Дякую за увагу. Дякую. Дякую. Чи з державою, чи без держави? Держава знає, звичайно, але ж... Так, треба робити, бо громадськість цього, бачите,
хоче. Вистачає великого українця. Да, з таким авторитетом, як ти такому хочеш. Дякую. Дякую вам. Я от якраз хотіла Євгену сказати. Ну, вийдіть. Статтю пишили оце, про сам стаття, яка стосується історії міста Сіму, ми маємо. Добре, і ось і Валентини теж треба, дуже гарна.